Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ. Туалет. Винахід, що змінив історію і зупинив багатовіковий ланцюг епідемій. Уперше туалет з'явився аж 4 тисячі років тому на території сучасного Пакистану. Там у місті Мохенджо-Даро були ось такі публічні туалети, розташовані просто на вулиці. Залишки схожих закладів знаходили і в Шотландії, і на Криті, а також у Єгипті. Але найвідоміша цивілізація з розвиненою мережею публічних вбиралень – давній Рим. Аж 144 заклади існувало лише в самому вічному місті. І для давніх римлян похід до такого туалету був справжнім соціальним заходом. Стіни там були відсутні, тож було зручно зустрітись у робочих справах чи обговорити останні плітки. Із часом технології каналізаційних систем призабулись. І на авансцену санітарії середньовіччя вийшли вони – камерні горщики. Найзаможніші оформлювали їх у вигляді комода, як оцей французької королеви Марія Антуанетти. Аж поки в 1560 році англієць Джон Харрінгтон не винайшов справжній туалет зі зливом. Харрінгтон був поетом і хрещенником самої королеви Єлизавети І. Саме для неї та ще для себе він побудував по туалету. Але широкої популярності винахід тоді не здобув. Минуло ще 200 років, і шотландський винахідник Олександр Камінгс трошки вдосконалив винахід Харрінгтона і нарешті запатентував. Так і з кінця 18 століття сучасні туалети почали поступово з'являтися у домівках. Але повноцінні каналізаційні системи у великих містах збудували ще через 100 років. Як у Лондоні. В 1860-х роках уряд це змусила зробити епідемія дифтерії. Зараз безсумнівний лідер у світі туалетних технологій – Японія. Там виробляють унітази з підігрівом, складною сенсорною системою і навіть музикою. А цей – зроблений повністю із 18-каратного золота. Справжній витвір мистецтва від італійського митця Мауріціо Кателана. Така собі сатира на тягу до світу розкоші та гламуру.